Леонід Данільчик. Нзінга. Мвемба оглянув свої ноги, забруднені чужою запеченою кров'ю, поворушив пальцями, розрихлюючи ґрунт. Було страшно. Дуже. Мвемба не боявся смерті. Він взагалі не боявся нічого, що міг зрозуміти. Смерть – то смерть. Був живим, перестав бути живим, став духом. Прозоро, зрозуміло. Підняв очі. Попереду дві шеренги воїнів Баконго утворювали короткий коридор до входу у скельну печеру. Темну, моторошну обитель Согбо. Справедливого Согбо, великого судді Согбо. Согбо, що не поглинає невинних. Согбо, котрий забирає лише злочинців. З печери Мвемба не повернеться. Це Мвемба знав. Це знав Согбо. Але Согбо знав, що буде далі. Мвемба – ні. І саме це лякало юного воїна. Страх невідомості сплітав нерішучістю рухи, паралізував волю. Десятки поглядів у спину штовхали фізично, пхали, сунули тіло. Крок. Маленький, несміливий. Із зусиллям. Крізь густе, непролазне повітря. Долаючи страх. Ще крок. Тиск в спину наростав. Плем'я дратувалось. Ще крок і ще. Мвемба підняв погляд. На скелі, у нерухомій позі, зверхньо та велично чорнів силует Нзінги. Примітка. Нзінга – володарка, правителька. За її спиною здіймалось яскраве ранкове сонце. Вугільно-чорне тіло на тлі сліпучого диску губило людські риси. Палаючий карбонадо у божественній подобі. Примітка. Карбонадо – чорний діамант. Містичне першоджерело тепла та світла. Мвемба затремтів, впав на коліна, простяг руки. Постать не ворухнулась. Лише контури її розмились у власній пожежі. Це прояв її гніву. Заціпенів. Насправді, сльози туманили погляд воїна. Останнє сподівання втрачено. Вирішив. Смерть. Тільки не обійми Согбо. Впевнено піднявся і твердо рушив. На третьому кроці рвонувся ліворуч. Із силою вдарив стражника ногою в живіт і, відштовхнувшись, кинувся в протилежний бік. Відвів руки назад, летів грудьми на вістря спису. Нкуву, досвідчений і зрілий воїн, ніяк не відреагував. Жодним чином. Майже. Лише розслабив кисть. Вістря спису пробило шкіру, вперлось у ребра Мвемба. Древко без опору ковзнуло крізь долоню Нкуву і, практично неушкоджений бранець, наштовхнувся на монументального воїна. Відбився, мов від дерева, і, отримавши тяжкий удар щитом у скроню, повалився на ґрунт. Крізь імлу напівпритомності відчув, як зв'язують руки, волочуть, миттєва невагомість, біль падіння, темрява, страх, жах. З печери вирвався розпачливий крик. Зірвався на вереск. Його покрило протяжне, туге виття. Притиснуло. Шуми змішались однорідним скавулінням, що поволі згасло. Дух Согбо, справедливий дух Согбо поглинув жертву. Печера пустувала. Переконатись міг будь-хто, хто наважиться. Сонце піднялося вище, і Нзінга Мбанді повернула собі людські риси. Усміхнулась білосніжними перлами рівних зубів. Підняла руки догори та розвела в боки. Ритуал суду скінчився. Плем'я повернулось до повсякденних справ. Нзінга відвела правицю в бік долони й догори. За кілька митей німий наказ пролетів між деревами,
і десятки темних тіней беззвучно вирнули з укриття джунглів. Промайнули хвилею пустий простір та розчинились серед хиж поселення. Тиша, шарудіння, окремі зойки, поодинокі крики, галас, метушня. Зі ще незахоплених домівок вихопились мешканці. Жінки та діти тікали. Чоловіки чинили короткий, безплідний опір. Гинули від списів та трумбашів. Примітка. Трумбаш – короткий, сильно вигнутий ніж. Або падали, приголомшені ударом. Кілька жорстоких стихійних сутичок. Свист мачете. Липкий, огидний звук розсіченого м'яса. Хруст розрубаних кісток. Останній натяк на опір. Чоловіки пускаються тікати за жінками і дітьми. Куди? Позаду тіні смерті. Ліворуч джунглі, в котрих зачаїлись ті самі тіні смерті. Жорстокі, нещадні тіні духа Огу. Примітка. Огу – бог війни, заліза, вогню та блискавок. Праворуч ріка, могутня течія. Смерть. Куди? Прямо? Лише один шлях, вздовж узбережжя. Лише прямо, прямо, прямо в кайдани. Нудні, одноманітні розмови. Ті самі жарти, ті самі кпини. Нудно, нестерпно нудно. Юна Нгола нишком віддалилась від групи жінок, що блукали лісом у пошуках ягід, корінців та зерен. Причаїлась. Почала з усмішкою щось наспівувати. Раділа самоті, такій рідкій у тісі в тісняві поселення. Піддалась лінивій дрімоті в тіні гігантського баобабу. Крізь сон просочувалась гулка луна блукань вітру в дуплах дерева. Баобаб ритмічно гудів, сопів. Раптом закашлявся. Нгола прокинулась, насторожилась. Дерево хрюкнуло та засопіло. Сопіння перейшло в тихий, неритмічний храп. Звук обірвався. Тиша. Дівчина прислухалась. Жінки гомоніли неподалік, це дещо додало сміливості. Порачкувала навколо стовбура. Баобаб зненацька жадібно заскавулів. Так благаючи безпорадно, що Нгола втратила будь-яке почуття небезпеки та поспішила до широкого дупла. Там, в косому конусі світла, тремтіли дві брудні, закривавлені п'яти. Мвемба сильно страждав від спраги. Мружачись від гострого болю, в щойно звільнених руках ликав воду з долонь Нголи. «Сок бо тебе відпустив?» – спитала, боязко торкаючись тіла юнака. Переконувалась в його матеріальності. Він мовчав, фізично та ментально знесилений. «Чому дух не відпустив відразу?» Нгола не допускала можливості втечі від духа. «Приведи Діогу!» – прохрипів ледь чутно. «Нзінгамбанді пішла війною. Мій брат воїн. Діогу пішов з Нзінга». Мвемба ковтнув слину. Облизав розтріскані губи. Заплющив очі та кілька разів глибоко вдихнув. «Не Сокбо! Там був не Сокбо! Повернеться Діогу, приведи сюди!» Тирада виснажила майже до непритомності. «В печері не...» Залунали тривожні оклики. Жінки помітили відсутність Нголи. Мвемба захвилювався, налякано заметушились очі. Дівчина роззирнулась, заквапилась. З великими зусиллями повернула юнака назад до сховку. Залишила свій провіант та воду. Вночі вона повернеться з новими запасами їжі та води, вирішивши не виказувати Мвемба, доки з ним не поговорить її брат Діогу. Нзінгамбанді чудово усвідомлювала важливість враження від її появи на тлі сонця. Приголомшливий ефект від грандіозного видовища
нівелював здатність критично мислити. Забобонні, пригнічені та налякані невільники, ошелешені величчю побаченого, втрачали останню волю, останню владу над собою. Німіли, знічувались, скорялись. Беззаперечно підпорядковувались новим господарям. Мешканці з поселення Кімбунду були винні. Винні перед народом Баконго. Винні в тому, що вони були народом Кімбунду. А точніше в тому, що не були Баконго. Єдина дійсна та замовчана провина. Горлання безглуздих звинувачень Нгомбо Матаді закінчив у момент, коли розжарений диск з'являвся за спиною Нзінгі, спікаючись з її силуетом в опалюючому погляд біло-чорному дуеті богів. Примітка. Нгомбо. Жрець. Не даючи отямитись, полонених заганяли по одному в печеру. Раз за разом, не звільняючи з пут. Люди заточувались, спотикались, падали. Їх грубо підіймали, штовхали далі, підганяли тичками списів. Щоразу тяжче, лякаючи виття, зустрічало свою жертву в темряві. Щойно воно стихало, вштовхувався наступний невільник і зникав у новій моторошній хвилі гулу. Лише кілька чоловіків могло міститись у неглибокій печері, а вона ковтала десятки. Немає сумніву. Звинувачення Матаді справедливі. Согбо приймає. Согбо не помиляється. Ти думаєш, мої слова нечисті? Мої очі бачили, як тебе поглинає дух. Від духа не втекти. Від духа не втекти, погодився Мвемба. Твої очі бачать мене. Твої руки торкаються мене. Я тут. Я не в обіймах Согбо. Мій род правдивий. Я не розумію. Діогу розгублено потер коліна. Мої вуха чують твої слова. Я знаю, твій род чистий. Я не розумію. Він глянув на захопленого поїданням паляниці Мвемба. Добротний апетит сприяв швидкому поверненню сил. Діогу вкотре торкнувся плеча співрозмовника, потім голови. Не втерпів, почав обмацувати все тіло. Мвемба припинив їсти, терпляче чекав завершення чергової перевірки на матеріальність. Надто нереальною, надто неймовірною видавалась Діогу розповідь Мвемба. Взагалі, саме його існування – це вже аномалія. А він сидить і талується хлібом. «Скоро світанок! Нам потрібно вирушати!» Мвемба втерся від крихт. Юнаки піднялись. Діогу вагався. Пастка? Підступність? Ні. Рушив непевними кроками. Він знав Мвемба. Гордого, відкритого, нестриманого. Хотів йому вірити. Не міг. Не складалось. Не розумів. Запальність та пиха довела Мвемба до печери. Печери! Печера! В тілі Мвембе дух Согбо? Куди веде його дух? Навіщо він духу? Діогу кинуло в піт. Сповільнив ходу. Духи не конають в дуплах Баобабу. Духи не страждають спрагою. Духи взагалі не страждають. Полегшало і одразу паралізувало. Приголомшило. Спрага. Дамбала. Великий зомбі. Одержимі Дамбала страждають спрагою. Дух викрав Мвемба. Мвемба зомбі. Ноги заніміли. Діогу сів. Гупнувся на землю. Стерпнувся всім тілом. Пояснення всьому. Просте, вірогідне. Зрозуміле. Очевидною стала брехня зомбі. Заплутана, складна нісенітниця. Мвемба зупинився. Озирнувся. Вказав на високе дерево. Діогу не ворушився, мовчав. Світанок наближався. Посвітлішало. Обличчя Мвемба окреслилось рисами.
стурбованими, занепокоєними рисами, звичайними емоціями здивування та тривоги. Долинув шум хвилі океану. Діогу опанувався. Ні, Мвемба не зомбі. Полізли на дерево. Полоненого Кімбуду вштовхнули в печеру Согбо. Він спіткнувся спутаними ногами. Втратив рівновагу, незграбно застрибав по схиленій підлозі печери. Гепнувся об стіну. Стіна заворушилась, з тихим тріском подалась вбік. Утворена шпара виттям всмоктала душу і тіло. Гул побіг по довгих коридорах підземелля, підсилений багатократною луною. Ревіння протягу залило окропом страху жили. Волання темряви пронизало кістки. Нажаханий бранець заверещав, роздираючи легені. Тіло кинуло на землю, забило в конвульсіях. Важкі обійми чужих долонь тягли на горло. Придушили. Невільник притих. Панічно шарпався, душився. Міцні руки втягнули напівпритомне тіло в нетрі кам'яної пащі. Шпара закрилась. Гул затих. Печера знову стала плиткою. Пустою. Темінь, страх, задуха. Обійми відпускають шию. Тяжкий храп з блювотою вирвався з горла. Невільник скулюється, плаче. Сильний поштовх. Він зісковзує і падає додолу. В яму. Поряд боязко заскавуліли. Боїться ворушитись. Приглушені стогони, плач, підвивання. Його тіла торкнулись. Він торкнувся у відповідь. Поряд людина. Панічний страх минув. Натомість прийшла гнила, їдка тривога. За хвилю в яму падає наступне втілення розпачу та жаху. І знову. Зліпившись потом і тілами, єдиним цілим здригались у конвульсії ридання. Ні помислів, ні слів. Суцільний спільний страх. Мука невідомим. Катування незрозумілим. Час зник. Тривога роз'їдала простір, жувала душу. Жах втискав тіла в тіла, вичавлював свідомість крізь соки поту. Життя крізь сморід страху. Шурхіт. Поволокли каміння. Морок засірів. Тіла щільніше стислись. Жахіття поруч. Затихли. Припинили плакати. Припинили дихати. Припинили існувати. Параліч тривоги. Без окремих істот, без свідомостей. Велика, темна, липка маса страху. Нкуву підійшов до краю ями. Заглянув. Все як завжди. Покірні, перелякані нікчеми. Подав сигнал. Кілька воїнів Баконго почали жваво витягати Кімбунду з ями. Решта з'єднувала пута та кайдани, утворювали довгу невільницьку вервицю, повели чередою назовні. Нзінгумбанді винесли на узбережжя на дерев'яному троні. Обережно поклали на пісок. Нкуву став праворуч трону, кілька воїнів позаду. Решта загону причаїлась у заростях узлісся. На горизонті коливалось велике судно зі спущеними вітрилами. Далеко. Могло вміститись на долоню. Від нього від'єдналось кілька темних плям. Наблизились, набирали форми. Важкі човни ковзнули на пісок. Бліді демони вистрибнули і з великим зусиллям втягли навантажені шлюпки на берег. Від тривалого впливу соленої води шкіра прибульців вицвіла, набула кольору піску. Свою потворність вони покривали одягом, відкриваючи лише необхідне – обличчя та кисті рук. Понівечені лиця ховали пасма липкої, довгої шерсті з голови. Чужинець в ковпаку наблизився до трону. Дав короткий, дивний танець – знак вітання. Отримав стриманий кивок Нзінге у відповідь. Ледь помітну посмішку богині.
Капітан повернувся, віддав кілька коротких наказів. Із човна вивантажили одну зі скринь. Відкрили. Матрос здобув довгий, злегка сплюснутий та загнутий з одного боку предмет. Пововтузився з ним та передав капітану. Широкий круговий жест, відставивши назад ногу. Пафосна поза. Пауза. Аркебуза гаркає вогнем, і вмить велика гілка із шумом валиться з дерева на пісок. Примітка. Аркебуза. Довга, гнотова, дульнозарядна рушниця. Мбанді вдоволена. Жест. Нкуву приймає заряджену зброю. Він незграбно повторює маніпуляції капітана та завмирає. Довга пауза. Аркебуза мовчить. Руки втомлюються, тремтять. Нкуву дратується. Матроси посміюються. Ще мить і гнів Нкуву. Капітан, широко та винувато усміхаючись жовтими зубами, запалює гніт. Відступає. Кілька секунд гримить постріл. Віддача збиває воїна на спину. Зброя вистрибує вгору і опиняється в руках капітана. Португальці регочуть. Різкий жест капітана обриває образливий шум. Він, надалі широко і винувато усміхаючись, подає Нкуву руку. Воїн приймає допомогу. Демонстрація закінчена. Почались торги. Із джунглів вивели першу групу невільників. «Твої очі бачили те, що бачили мої очі. Мій рот чистий». Спантеличений Діогу мовчав. «В печері немає Согбо, в печері яма», – продовжив Мвемба. «Мбанді не є дружиною Огу. Нзінга не отримує дарів Бога. Вона отримує плату за рабів», – розчаровано усвідомив Діогу. «Твої очі бачать духів Агве, твої очі бачать рабів». Примітка. Агве – дух води, покровитель мореплавців. «Нзінга Мбанді не богиня, мої очі плачуть, її рот нечистий. Я скажу Нгомбо». Примітка. Нгомбо – жрець. «Матаді знає, Нгомбо говорить з духами», – остеріг Мвемба. «Нгомбо говорить з духами, Нзінга говорить з богами. Матаді не говорить з Огу», – заперечив Діогу. Мвемба погодився. Жрець не міг бути в курсі інтриг правительки, не володів, згідно духовної ієрархії, достатнім доступом. Юнаки почали спускатися з дерева. Торги на узбережжі тривали. «Нзінга Мбанді не дружина Огу, і твої очі плачуть?» – сонно перепитав старий Матаді. Розбуджений серед ночі, він нічого не розібрав із сумбурної розповіді юнаків. Половини їхнього шепоту він не почув, а другу половину не слухав. «Дари від Огу, плата від Агве, кімбундураби, бліді люди з піску?» Матаді широко позіхнув. «Ви воїни, ви служите Нзінга, так наказують вам духи предків, вгамуйтесь». Юнаки переглянулись. Нгомбо говорив голосно, сердито. Вони розгубились. «Нзінга Мбанді має зброю вогню. Мбанді – наймогутніша Нзінга в Заїре». Примітка. Заїре – регіон на території сучасної Анголи. Старий нахилився до них. «Завтра Мбанді наймогутніша Ndongo». Примітка. Ndongo – регіон на території сучасної Анголи. «Ви воїни! Жінки збирають насіння, чоловіки воюють!» Підвівся та наказав. «Чекайте!» Вийшов. Спантеличені та збентежені юнаки мовчки чекали. Матаді повернувся. За ним зайшов Нкуву.
«Не піддавайся страху!» – підняв руку старий, передбачивши намір Мвемба. «Нкуву має слова для вас!» Воєначальник сів, витримав паузу. «Мвемба, ти не був в обіймах Согбо?» Юнак похитав головою. «Не був. Согбо забирає злочинців. Тебе Согбо не забрав. Ти блукав у темряві, знайшов світло та повернувся крізь дупло великого Баобаба. Тепер ти вірний воїн Дзінга. Ти служиш Мбанді». Воєначальник впер пронизливий погляд в молодого Баконго. Помилуваний, повернутий на службу, Мвемба повільно кивнув, зобов'язавшись таким чином надалі дотримуватись означеної версії. Переконавшись у повному порозумінні, Нкуву продовжив. «На світанку я дам вам зброю вогню, дам вам вміння нести смерть громом», – зробив багатозначний жест. «Нзінга почне нову війну. Ви матимете багато здобичі, багато худоби, багато рабів, багато дружин, великі, заможні воїни могутньої Нзінги», – закінчив Нкуву. Зробив паузу, дав переварити сказане, встав і, не прощаючись, вийшов. Спочатку Мвемба вирішив, що проспав навчання, і молоді Баконго переймають вміння посилати смерть вогнем. Чому тоді кричать жінки? Він вискочив назовні і одразу отримав удар у живіт. Склався навпіл, упав на коліна. Шию стягнув зашморг. Ще кілька нищівних ударів чоботом в корпус, і його кудись поволокли. Бліді духи наповнили сіріючий простір ранку. Вони видобували вогонь зі своєї магічної зброї, і чорні тіла Баконго падали, так і не пустивши стрілу, не жбурнувши списа. Духи кидали сітки, в них плутались жінки та діти. Духи творили хаос і смерть. Духи були навколо. Мвемба протягли повз труп Нкуву. Мертвий воїн стискав аркебузу, безпечний та безглуздий інструмент смерті в його руках. Юнак завився змієм, скочив на коліна, спробував зірвати зашморг. Отримав удар чоботом в обличчя. Хруснув ніс, в очах потемніло. Баконго втратив свідомість. Але лише на кілька митей. Лежачи лицем в ґрунті, помацав шию. Петлі не було. Рвонувся вбік, не глядячи куди. Між хижами налетів на матросів. Впав, метнувся за ріг. Лунали постріли, крики і незрозуміле дзижчання слів та перегукувань блідих духів. Мвемба біг до печери Согбо. То був єдиний шанс, одна можливість вберегтись. Вискочив на майданчик. Там було повно португальців. Воїн загальмував, спіткнувся, впав. Просунувся по ґрунту. Його не зауважили. Закляк за спинами матросів. На вершині скелі стояла Нзінга Мбанді. Її чорний силует богині огортала гаряча аура небесного світила. Португальці впустили зброю, прикипіли очима. Не ворушились, зачаровані. Мбанді крізь губи вишкірила посміх ненависті. Розвела руки в сторони. Долоні досягли країв палаючого кола. Пекельно-чорний та біло-вогненний образ злився в єдиній іпостасі. Приголомшливо величній. Матроси впали на коліна, схилили голови, зажмурили очі. Мурмочучи скоромовку, махали перед собою правицею, тикаючи складеними пальцями в чоло, плечі, груди. Хрестились. Мвемба припіднявся. Не розумів поведінки чужинців, зате ясно усвідомив намір Нзінги. Вона заклала руки за спину, силует похитнувся. Почав повільно хилитись допереду, вивільняючись зі свого сліпучого ореолу. Зірвалась, полетіла вниз.
Юнак рвонув в печеру, вдарився грудьми в стіну, навалився щосили. Камінь піддався, потягнуло протягом, завив грізний сокбо. Вперше цей звук знаменував життя та волю. Вперше йому раділи. Вже прошмигнувши в шпару, Мвемба почув глухий удар. Закриваючи прохід, побачив, як чужинці боязко підходять до понівеченого тіла дружини бога Огу. Її обличчя продовжувало криво посміхатись. 2021 рік.